Добрий день здобувачам освіти на каналі Мурзунчик. Сьогодні я вам покажу третій спосіб, на мою думку, найпростіший для знаходження оберненої матриці. У попередніх відео я вам показала, як знаходити обернену матрицю методом алгебраїчних доповнень і методом приєднаної матриці, також відомо під назвою Метод Гаусса». І так приступимо. Запишемо зараз обернену матрицю а у мінус першому степені у такому вигляді. Елементи матриці перший стовбець альфа 1, альфа 2, альфа 3, другий стовбець бета 1, бета 2 і бета 3. І третій стовбець го 1, гома 2 і 3. Використаємо відому вам властивість матриці, що якщо матрицю помножити на обернену матрицю, ми получимо в добутку одиничну матрицю. І так, значить, Запишемо за даною формулкою те, що в нас получиться. Умову я буду брати ту саму використану в двох попередніх відео. І в кінці ми з вами порівняємо, який получився результат усіма трьома способами. Я зараз запишу умову цієї матриці, і потім ми продовжимо. І так, я записала умову, Нашої матриці, до якої нам потрібно знайти обернену. І зараз я її помножу на обернену матрицю, записану у такому вигляді. Так, записали. Тепер ми повинні вже знаєте правила множення двох матриць третього порядку. Зараз я вам нагадаю. Будемо перемножувати перший рядок на перший стовбець, другий рядок на другий стовбець і третій рядок на третій стовбець. Зараз я вам покажу. І так, 1 на альфа 1 – Це альфа 1. 2 на альфа 2. Плюс 2 альфа 2. Мінус 1 на альфа 3. Мінус альфа 3. Так, тепер другий рядочок на е, перший стовбець. І це ми вже запишемо з вами елемент ось сюди. Другий елемент першого стовбця у нас вийде нової матриці. Так, е, 0 на альфа 1, 0. Мінус 1 на альфа 2. Це буде. Мінус альфа 2. 1 на альфа 3 плюс альфа 3. Єсть і третій елемент нашого першого стовпця, який складається з альф. Множим третій рядок на перший стовбець 2 на альфа 1. 2 альфа 1. 0, понятно, буде 0 і мінус 1 на альфа 3 Мінус альфа 3. І так, ми елементи першого стовпця нашої матриці, яка буде складатись з добутку цих двох матриць, ми отримали. Тепер ми повинні другий стовбець цієї матриці виписати. Для цього перший рядок цієї матриці множимо на другий стовбець. І так, по черзі другий рядочок на другий стовбець і третій. На другий стовбаць. Так, один на бета один. Бета один. Два на бета 2. Плюс 2 бета 2. І мінус один на бета три. Мінус бета три. Так само другий рядок на другий стовбець. Нуль дасть 0. Мінус один на бета 2 Буде. Мінус бета-2, 1 на бета-3, плюс бета-3. І третій рядочок, 2 на бета-1, буде 2 бета-1, 0, понятно, дасть 0, і мінус 1 на бета-3 буде мінус бета-3. І нам залишилося останній третій стовбець получити ми так же ж само. перший рядок на третій стовбець множимо і так далі по черзі. Один на гама один буде гама один, 2 на гама 2, плюс 2 гама 2, і мінус один на гама 3 буде мінус гама 3. Другий рядочок 0 дасть 0, мінус 1 на гама 2, мінус гамма 2, 1 на гамма 3 плюс гамма 3. І останній 2 на гамма 1, 2 гамма 1, 0 дасть 0 і мінус 1 на гама 3 буде мінус гамма 3. Закриваємо дужечку дорівнює. Так. Що ми робимо далі? А далі ми нашу новоутворену матрицю за цією ж формулкою прирівнюємо до одиничної матриці. Ви всі знаєте одиничну матрицю до такої одиничної матриці. І зараз ми з вами складемо. Три системи рівнянь кожна із трьох невідомих. І так складаємо першу систему рівнянь. Значить, перший стовбець прирівнюємо до елементів першого стовбця одиничної матриці. І так, перше рівняння я записую альфа 1 плюс 2 альфа 2 ой, мінус альфа 3 дорівнює чому одинички. Другий записую. Мінус альфа 2 плюс альфа 3 дорівнює що в нас тут стоїть 0. І третій. 2. Альфа 1 мінус альфа 3. Також в першому стовпцеві 0. І так, першу систему рівнянь трьох з трьома невідомими ми отримали. Тепер так же ж само складаємо другу систему рівнянь, прирівнюючи до елементів другого стовпця. І так, перше рівняння я виписую. бета 1 плюс 2 бета 2 мінус бета 3 дорівнює нулю тут нолик. Мінус бета 2 плюс бета 3 дорівнює там у нас одиничка. І 2 бета 1 мінус бета 3 дорівнює там в нас 0. Друга система рівнянь готова. І залишилося третю систему рівнянь виписати. Елементи цього третього стовпця до елементів цього прирівняємо. Гама 1 плюс 2 гама 2 мінус гама 3 дорівнює там у нас 0. Мінус гама 2 плюс гама 3 дорівнює також 0. І 2 гама 1 мінус гама 3 дорівнює вже одинички. І так, в нас получилось три системи рівнянь з трьома невідомими. І наше завдання зараз розв'язати окремо кожну систему рівнянь. Розв'язуємо першу. Ну, я з другого рівняння виражу, що альфа 2 дорівнює альфа 3. Це очевидно, правильно? Тепер я виражу альфа 3 із другого рівняння. Перенісше в іншу частину, це буде 2 альфа 1. Так. Ну і альфа 2 Оскільки вони рівні, то також буде 2 альфа 1 Я все звела до альфа 1 і зараз я підставлю в перше рівняння плюс 2 помножити на альфа 2 Це 2 альфа 1 і мінус. Альфа 3 це дуже 2, альфа 1 дорівнює одиниці. Е, я швидко дуже 1 плюс 4, 5, мінус 2 3. 3 альфа 1 дорівнює 1. Альфа 1 в нас 1 третя получилося. Альфа 2 в нас 2 помножити на 1 третю – це 2 третіх. І альфа 3 також у нас 2 третіх. Все, три елемента нашої оберненої матриці ми вже знайшли. Як бачите, цей спосіб дуже швидкий. Так само виражаємо звідси швидко бета 3. Це буде 2 бета 1. Бета 2 з другого виражаємо безтренько дуже. Це буде бета 3 мінус 1. Так, ну і. Виразимо бета-2 через бета-1. 2 бета-1 мінус 1. Так. Є. Все. Можемо підставляти в перше рівняння. Бета-1 плюс 2 помножить на бета-2. Бета-2 у нас такий вираз. Записуємо його в дужках. Мінус 1. Так. І відняти бета 3. А бета 3 у нас 2 бета 1 получився. Дорівнює 0. там. Так, щитуємо бета 1, плюс 4 бета 1 мінус 2 бета 1. І дорівнює тут буде 2, якщо перемножить з мінусом. Я перекидаю в праву частину з плюсом. Щитаємо 5 мінус 2. Три бета один. І так, бета один, получається дві третіх. Е, бета три зразу. Ну, давайте по очереді бета 2. Це два помножити на дві третіх, чотири третіх усно. І відняти три третіх, щоб зручно. Е, це буде одна третя. І бета три. Це буде 2 помножити на 2 третіх. Це буде 4 третіх. Все, елементи другого стовпця, другої матриці у нас готові. І в нас залишилося останню системку рішити. І так, з другого рівняння теж дуже швидко. Гама-2 дорівнює гама-3. так. Гама-3 виразимо з другого рівняння. Гама-3 дорівнює 2, гама 1 мінус 1. Так, Гама-2 таке саме буде, я не писатиму. І підставляємо все в перше рівняння. І так, гама 1 плюс 2-2. Така, як і гама-3. В дужках 2 гамма 1 мінус 1. Мінус гома 3 така ж сама. 2 гама 1 оскільки тут мінус перед то тут, тут я плюс 1 ставлю і дорівнює 1. Так, і так, розв'язавши дане рівняння, я получаю. Я одразу 3 гамма 1 дорівнює ee, 1. І гама 1 у нас буде 1 третя. Гама 2 Така сама, як і гама 3 Це буде 2 на 1 третю 2 третіх і мінус 3 третіх, мінус 1 третя. І так, у нас готові всі елементи. І ми ось осюди, отак по формулки складаємо обернену матрицю, яка вже відома. Так, одна третя, дві третіх, дві третіх, дві, ось бета один. Бачите, отак же ж ми должні ж її записати. Дві третіх, одна третя, чотири третіх. І останнє гома 1, одна третя вийшло мінус 1 третя і мінус 1 третя. І давайте порівняємо нашу відповідь із тими, що ми получили. І так, методом алгебраїчних доповнень, ось він. І метод гауса, або матричний метод приєднаної матриці, і метод матричних перетворень він чи називається. Зверніть увагу, що вийшло все однаково. І як на мене, даний спосіб найпростіший. Тільки, звичайно, якщо ви не наробите помилок при розв'язуванні цих. Систем рівньонь. Дякую за увагу. Ставимо лайк і підписуємося на мій канал. Всім до побачення!